Мені дуже соромно перед колегами. Напевно, Луць для них був найважчим Луцьком. Брали його, де можна, бо ми їх брали просто із мором. Мої дівчата, які в мене працюють, я не знаю, що вони робили з директором театру, але я б його, напевно, вбила би разом з паном Ластівкою. Вони в мене просто не такі, якби, як я. Це просто люди, які свідомо блокували цю виставу. Вони не хотіли, щоб вона була. З самого початку ми наче не сказали, що вони приїжджають. Вони вже самі провели ініціативи і почали робити так, щоб їх туди не було вистави. І навіть до останнього, вони в останній день все одно зуміли нам поставити якісь палки, зробивши репетицію в театрі, і колеги не мали змоги нормально поставити декорації. Мотиви такі, кошти йдуть не їм, а на стопрак. Плюс в них є рожева пані в їхньому репертуарі, а тут приїжджає ще одна рожева пані. Ну, такі людей мотиви. Тут же навіть йде мова, що це хворі дітки, і треба допомогти, і треба носити мази цю тему. Я такого не очікувала, якщо чесно. Були включені всі засоби, ми вже піднімали всіх, кого можна, від влади, від місцевої, від обласної. Міністерство культури. Міністерство піднімали. Губернаторство не важливо. Так не має бути. Державу, де ви платите податки, утримується з ваших податків, а людина вважається своєю власністю. І перетворюються ці театри на феодальні князівства. І кожен, що хоче, то й робить. І ці актори кріпаки. І ну, це просто від моральної складової, це нехай не лишається у них на совісті. Справа в тому, що тут дійсно дико звучить, що ми не просто приїхали привезти хороший проект. Ми справді приїхали допомогти волинським дітям, де кошти залишаються тут. На Волині, так. Наші і от, власне, тоді це питання якоїсь до чесності самих керманичів волинського закладу до того, хто для них їхні земляки.